Я думаю, схема запущена, елемент гібридної війни, і скористалася нерішучістю влади в зв'язку з тим, що немає повномасштабного відкритого судового процесу саме проти нього, саме за злочини проти Майдану, а не епізод тільки з беркутівцем, хоча і він був важливий. Це перше те, що треба розуміти. Друге, саме використання тепер вже дезертира президента, який дійсно збіг з власної країни, для нас небезпечно тільки одним. Якщо і далі у владі не наважаться, а в Генеральній прокуратурі не вийде хоч один прокурор і не прочитає державне обвинувачення проти Януковича за всіма нормами нашого законодавства. І якщо ми не проведемо або не створимо такий суд, який здатний провести судове засідання і покарати, і повторюсь, не тільки самого Януковича, але і екс-голову СБУ, екс-голову МВС, всіх керівників правоохоронних органів, всіх керівників так званих внутрішніх військ, ну вони ж проти нас стояли на Майданах, вони ж нам в обличчя, тоді депутатам в опозиції, погрожували і розстрілом, і всім іншим. Снайпери ФСБ і інше, ну куди ділася ця складова злочину? От ми сьогодні згадували різних там прокурорів, я у них, от чесно вам скажу, я, наприклад, вважаю, що не тільки Розенко потрібно на сьогоднішній день спрашувати. Перед ним було скільки ген прокурора після Майдану. Кажу, витягніть, ну стоїть підпис на Левченка, я буду поганим в суді, я прийду на публічний суд. Я ж тоді дав гарантії всім співробітникам новим після Революції Гідності в СБУ і в інших органах. Будь ласка, збираємо докази, свідків. Де, на яких таємних базах СБУ тоді колишнього ховалися ці ФСБшники, на яких дохах були розставлені снайперські групи і кого мали фотороботи, портрети на, власне, на знищення з активістів, які перебували на Майдані. Чого нам боятися? Чого ми маємо якогось колаборанта слухати, який нам з Ростова або з інших російських міст розповідає повну ахінею? У нас має бути судовий процес, і це найголовніше. Ну, Вадим і Андрій.